В Україні створять нову церкву, а то й взагалі заборонять вірити в Бога. Мене звати Аліна Тропиніна, ви дивитесь VoxCheck, і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал і пишіть у коментарях, чи мали колись справу з холіварами. «20 серпня Верховна Рада прийняла законопроєкт 8371, що стосується заборони релігійних організацій, пов'язаних з РФ. Відтак, тема релігії останнім часом стала популярною і серед російських пропагандистів. Почнемо з класики – численних звинувачень росіян у тому, що українська влада знищує православ'я. Є Закон України про свободу совісті та релігійні організації. Там написано, що кожен має право обирати, яку віру сповідувати чи не сповідувати жодної. Новий же закон пропонує механізм, щоб через суд забороняти не віру, а релігійні організації, пов'язані з Росією. За кілька місяців після повномасштабного вторгнення Росії УПЦ МП спробувала формально відмежуватись від Російської православної церкви, тобто РПЦ. 27 травня 2022 року зі статуту церкви виключили усі норми, які хоч якось натякали або свідчили про зв'язок з Москвою. Утім, розставання церков відбулося лише на папері. У січні 2023 року релігієзнавча експертиза Державної служби з етнополітики та свободи совісті підтвердила, що УПЦ МП фактично залишається структурним підрозділом РПЦ та не розірвала з нею церковно-канонічного зв'язку. Зокрема, ДЕС дала оцінку статусу УПЦ, зазначеному у статуті, а саме, що вона незалежна і самостійна у своєму управлінні. Насправді, у православному канонічному праві немає понять «незалежна» та «самостійна». Згідно з церковними канонами, станів є всього три – екзархат – це частина іншої церкви, автономна церква, тобто зв'язок з більшою церквою зберігається, і статус автокефалії – це незалежно в управлінні церква. Повністю самостійною можна вважати лише автокефальну церкву, яка на підтвердження цього статусу отримує відповідний документ від Вселенського патріархату – Томос. В УПЦ МП Томоса немає, тому вона є підлеглою релігійною організацією, а статут РПЦ все ще визначає УПЦ частиною Московського патріархату, тобто своїм структурним підрозділом. Отже, перейменування чи фігуральні зміни у статуті зовсім не означають, що УПЦ перестала підпорядковуватись Москві. Священників УПЦ МП судять за їхню віру. Ні. Не за віру, а за державну зраду та колабораціонізм. В українському законодавстві немає покарання за сповідування певної релігії чи приналежність до конкретної релігійної організації. Священників чи вірян різних конфесій не арештовують за сам факт приналежності до УПЦ МП. Їх, як і інших громадян, затримують у випадку порушення закону. Зокрема, від початку повномасштабного вторгнення станом на серпень 2024 року СБУ відкрило кримінальні провадження проти понад 100 священників. Більшість із них – представники УПЦ МП. Їх звинувачують у колабораціонізмі, державній зраді, сприянні країні-агресорці, виправданні агресії РФ. Зв'язки з РФ підтверджують і незалежні розслідувачі. У 2023 році «Українська правда» провела журналістське розслідування, де виявила в очільника УПЦ МП Унуфрія та частини інших церковних діячів російське громадянство. Ще вони вказують, що представники УПЦ відвідували Росію після початку повномасштабного вторгнення. Наприклад, намісника десятинного монастиря Гедеона помітили на богослужінні 7 січня 2023 року в соборі Казані Республіки Татарстан. Він теж має російське громадянство. Осін спільнота Мольфар теж вказує на зв'язок УПЦ МП з Росією. Наприклад, архієпископ Варсунофій має російське громадянство і прописаний у місті Республіки Адігея. Його у 2023 році позбавили українського громадянства. Або ж митрополит Мелетій виступав проти незалежності Української церкви від РПЦ. Наразі він теж проживає у Росії. І сенсаційна новина – Україна міняє Московський патріархат на Константинопольський. У мережі поширюють інформацію, нібито Офіс Президента України спільно з Фанаром стамбульської резиденції Константинопольського патріарха готуються до реєстрації Української православної церкви Константинопольського патріархату. Однак у створенні такої окремої УПЦ Константинопольського патріархату немає сенсу, адже вона була б неканонічною. На території України вже є єдина православна церква. Згідно з канонами церкви, на території однієї держави має бути тільки одна православна церква. І це Православна Церква України. І ця автокефальна православна церква має право на незалежність і повинна об'єднувати всіх вірян. Так, наразі існує 15 визнаних автокефальних, тобто незалежних церков разом із ПЦУ. Це румунська, болгарська, турецька, грузинська, кіпрська, польська тощо. 6 січня 2019 року Вселенський патріарх Варфоломій вручив ПЦУ Томос про автокефалію. Після цього ПЦУ стало єдиною канонічною церквою в державі. ПЦУ закликало громади УПЦ МП виконати положення Томоса та перейти до них. Утім, більшість єпархій відмовились. Тобто УПЦ МП з самого початку виступило проти об'єднання церкви. Пропагандисти вкотре маніпулюють темою релігії та почуттями віруючих, змішують факти та питання віри і надміру апелюють до емоцій. Ба більше, вони продовжують активно це робити, бо ж далі підпис президента та вступ закону в дію через 30 днів після дня публікації. Тож не забувайте перевіряти факти, якими б емоціями вони не прикривались. А щоб емоції ніколи не були перепоною між вами і фактами, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями. Побачимось!